Вітаю вас, ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько і сьогодні для вас найгарячіші новини тижня. Крім бензину і продуктів, що подорожчали, неприємний сюрприз готують українцям і ціни на ліки. За весь минулий рік вони подорожчали на 20%, а в новому додадуть ще 25% через стрибки валюти. Думки економістів і фармацевтів сходяться. Лікуватися 2018 року стане дорожче мінімум на 20-25%. Основна причина – курс долара, що зростає. Зростуть ціни як імпортні, так і українські препарати, оскільки до їх складу часто входять компоненти, які у нас не виробляють, а завозяться з-за кордону. Зростання цін у відсотках буде однакове на всі групи ліків, але це ще залежить і від цінової політики аптечних мереж. Дешевші і затребуваніші ліки подорожчають більше, непопулярні – менше. Нагадаємо, Міністерство охорони здоров'я розширило наприкінці 2017 року перелік безкоштовних ліків за програмою «Доступні ліки». Тепер в переліку 199 препаратів, на 42 більше, ніж раніше. «29 січня в інформаційному агентстві «Уніан» пройшла прес-конференція на тему «Демонтаж пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку Вінницькою міською радою. Злочин проти світового українства». У заході взяли участь отаман краєвого товариства, Вінницький козацький полк імені Івана Богуна Володимир Воловодюк, голова координаційної ради Вінниччина Світлана Бевс, учасник Революції Гідності Микола Рудик, заступник голови краєвої організації «Народний рух України» Валерій Щербань та президент фундації Тарас Григоровича Шевченка Богдан Вуйко. Діалог він відбувається, а Вінницька міська рада фактично через Ліна проламує своє рішення. І зрештою це вилилось те, що 24 січня, значить, оце погруддя, особливо дороге для кожного майданівця, зникає, його перевозять в інше місце, і починає ця площа огорожується парканом, там всередині люди в камуфляжах, там всередині собаки величезні алибаї, і щось таке, знаєте, взагалі абсурдна ситуація. Повне відео трансляції можете переглянути на сайті «Власноінфо». Виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун вважає, що недоцільно ребальзамувати тіло Миколи Пирогова у Вінниці. Міністерка пише, що краще витратити майже 200 тисяч гривень на медикаменти для хворих. Вона створила опитування у мережі Facebook, яке складається з двох пунктів – лікування чи ребальзамування. Вінницька міська рада також відреагувала на це повідомлення у мережі. Міський голова Вінниці зазначив, що кошти на ребальзамування знайдуть. Головне – знайти фахівців, які проведуть цю процедуру якісно. Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на «Власне інфо». Вінницькі скульптори ламають голову над тим, чим обгородити пам'ятку «Дерево свободи». Автори розглядають варіант розміщення пам'ятника під броньованим склом. Дружина скульптора Марта Данилюк на сторінці у Фейсбук пише, що до пам'ятника не завадило б найняти охоронців. Нагадаємо, 24 січня потайки знесли погруддя Кобзаря, яке потім знайшли у 22-й школі. Замість нього хочуть встановити «Дерево свободи». Старе єврейське кладовище на Старому місті нині перетворили на сміттєзвалище та розорали. Громадська організація «Народовладдя Вінниччини» за зверненням головного рабина Вінниці вимагає притягнути до відповідальності посадових осіб, які допустили знищення єврейської святині. В офіційній відповіді від Вінницької облдержадміністрації говориться про те, що між вулицею Паліїв-Яр, Хліба Успенського та першого провулку Ігоря Костецького знаходиться старе єврейське кладовище, яке занесене до списку американської культурної спадщини за кордоном. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Наприкінці сесії Гайсінської міськради обговорення пунктів порядку денного переросло у суперечку та скандал, адже знову підняли питання вартості новорічних подарунків для дітей. На думку депутата міськради Петра Спенея, ціна цукерок у цих пакунках набагато менша за закупівельну. Опонентами депутату виступили одразу кілька депутатів та громадських активістів, які відкидали обвинувачення на адресу міського голови Анатолія Гука. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». –
У Гніванській міськраді на сесії також не обійшлося без сварок. Одразу після початку гімну мер звернув увагу на те, що на сесію прийшли невідомі люди, які не реєструвалися. Молодиків попросили назватись та пояснити мету свого візиту. Причиною хлопці назвали бажання звернутися до депутатського корпусу та до голови з питань соціальної проблематики міста Гнівань, а також заявити про конфлікт інтересів у даній міськраді. Далі розпочалася тривала суперечка між одним з хлопців та депутатами. Депутати вирішили провести сесію у закритому режимі. Представник громадського руху заявив, що такі дії незаконні та відмовився разом з десятком представників громадської організації піти із зали. Водночас перед вікнами сесійної зали невідомий хлопець облив депутата Берещука зеленкою. Депутати оголосили перерву, після чого зібралися на нараду у кабінеті мера. Після перемовин депутати вирішили проводити сесію прямо в кабінеті міського голови. Під час засідання у кабінет прийшов депутат, якого облили зеленкою. Майже одразу депутат Берещук вдарив іншого депутата по обличчю. Після удару вибачився перед Сергієнком за те, що нібито випадково його зачепив. Після цього депутати у мирній атмосфері проголосували за питання, винесені на сесію. Одразу два коледжі хочуть вийти зі складу аграрного університету. У Братславському коледжі не бачать причин для перетворення закладу у факультет Вінницького національного аграрного університету. І Чернятинський коледж хоче відділитися від ВНАУ, аби зберегти можливість навчати дітей після 9 класів. Журналісти «Власної інфо» вирішили ретельно вивчити питання та навідатися в обидва коледжі, аби дізнатися причини та подробиці конфлікту. Детальніше можете прочитати у розширеному матеріалі на сторінках газети «Правди Сила». Також незабаром вийдуть сюжети наших відеожурналістів, в яких розкажемо подробиці конфлікту. Читай та передплачуй тижневик «Правди Сила». Підписний індекс 97927. 29 січня у Вінниці відбулася меморіальна смолоскипна хода на честь сторіччя бою під Крутами. Акція розпочалась з площі Європейської в напрямку меморіального каменю січовим стрільцям. Біля пам'ятника вінничани вшановували героїв хвилиною мовчання. Організатори нагадали, що у 1918 році у нерівному бою під Крутами молоді київські курсанти та козаки ціною свого життя врятували українську незалежність. Наприкінці акції вінничани урочисто виконали гімн України та запалили фаєри. Фоторепортаж із заходу можете переглянути на сайті «Власної інфо». Моторошна історія святих Вінниччини. За що катували священників? Про репресії вірян та жорстокі часи, коли влада вимагала у людей зрігтися Бога, розповідають герої Вінниччини таємничої. У 2008 році, як ми знаємо, були такі часи буремні, важкі для всіх прихожан. У нього було четверо дітей, вони всі помирали. Їм не давали ніде роботи. Самі менші із 14-го року. Його якийсь художній технікум. Йому не дали роботи, бо він попівський судався син. Друга серія із циклу історичних передач про репресії 30-х років минулого століття на Поділлі «Країна, що забула Бога» вже на сайті «Власної інфо». Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.